Протягом минулої доби ворог продовжував з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювати цивільну інфраструктуру населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів області. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Гур'їв-Козачок, Уди, Червона Зоря, Козача Лопань, Липці, Тернова, Стариця, Огірцеве, Охрімівка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лютівка, Івашки та інші населені пункти. Внаслідок ворожих обстрілів біля сіл Ківшарівка та Глушківка Куп'янського району сталися лісові пожежі. У Вовчанську-Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено багатоквартирний будинок, приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 34 оперативних виїздів. 19 червня о пів на 12 внаслідок ворожих обстрілів сталося дві пожежі у хвойних лісах неподалік села Ківшарівка та села Глушківка Куп'янського району Харківської області. Загальна площа лісових пожеж склала близько 6 гектарів. Горіла трава та хвойна підстилка. Існувала загроза розповсюдження полум'я на приватний сектор цих населених пунктів. Рятувальникам вдалося оперативно загасити пожежі та запобігти поширенню полум'я на будівлі та споруди, що межували з хвойним лісом. Останній осередок займання було ліквідовано о 14:40. Жертв та постраждалих немає. Третя пожежа, спричинена окупантами, виникла у місті Вовчанську. На її гасіння о 20:00 вирушили вогнеборці місцевої пожежної команди із селища Вільча. На час прибуття пожежників горів дах багатоквартирного будинку барачного типу на площі 300 квадратних метрів. Вибухом зруйновано частину будинку на площі 200 квадратних метрів. О 21:00 вогонь вдалося локалізувати, о 22:00 – ліквідувати. О пів на 16:00 рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, яку напередодні обстріляли окупаційні війська Російської Федерації. Виявлені пошкодження 11 приватних домоволодінь. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 127 одиниць вибухонебезпечних предметів. У місті Ізюм двоє людей отримали мінно-вибухові травми внаслідок спрацювання вибухонебезпечних предметів. 52-річний чоловік отримав осколкове поранення голови та лівої ноги, коли поряд з власним будинком проводив господарчі роботи. Цього ж дня на березі річки Оскіл 32-річний чоловік наступив на протипіхотну міну і зазнав тілесних ушкоджень. За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.